120 вантажівок станом на 20-ту годину нарахували у черзі до пункту перетину українсько-румунського кордону Дяково на Виноградівщині, до слова, єдиного на Закарпатті. Буквально тиждень тому тут було 60 каміонів, а зараз удвічі більше. Причому вантажівки у прямому сенсі заполонили дорогу аж до сусіднього села Ботар. В загальному черга складає за добу до 100 транспортних засобів. Персоналом відділу прикордонної служби спільно з іншими контрольними службами пунктів пропуску вживаються вичерпні заходи щодо недопущення збою в роботі пункту пропуску, ритмічного оформлення. В середньому за добу здійснюється оформлення на виїзд 80 до 100 транспортних засобів. Водії скаржаться, без належних умов по 3-4 дні стоять у черзі, аби дістатися до КПП. Кажуть, затримка за оформлення митної документації, але митники вже вкотре утримались від коментарів. А це пункт пропуску на українсько-угорському кордоні у селищі Вилок. Тут о 22-й годині плюс-мінус 50 машин. Треки, що не працюють? Третій час. Не пропускають. Останнім часом тепер завжди. За час зйомки черга автівок збільшилася до приблизно 75 машин. Водіям увірвався терпець. Прикордонники кажуть, пропускна спроможність КПП «Вилок» за годину 20-25 транспортних засобів, які вміщають до 9 пасажирів та понад 100 піших. Зауважують, затримок у своїй роботі, які призвели до черг, немає. Митники стверджують, працюють у звичному режимі, але людям, які годинами чи навіть днями стоять у чергах на кордонах, від того, що винних у проблемі не знайдено, не легше. Тому наполягають усі служби розібратися у ситуації, аби пришвидшити перетин пунктів пропуску.